Відомий державний громадський діяч, науковець та український політик Микола Томенко відвідав сьогодні Тернопіль. Він розповів про об'єднання своєї команди з громадянською позицією Анатолія Гриценка та пріоритети спільної роботи у майбутньому. Адже чи не найважливіше для роботи в парламенті – фаховий досвід. Наша перевага і наша проблема для сьогодення, коли всі очікують на, що б там не говорили, значить, і навіть автор тези не по приколу, в основному всі по приколу, на жаль, діють, і нам дуже важко, бо якраз ми точно не по приколу. Тобто ми підбирали тих людей, які вміють читати, писати, я маю на увазі закон Конституції, які що зробили в цьому житті і розуміють, що наступного дня в тому парламенті робити. Команда планує завдяки успішній економіці вирішити соціальні проблеми, позбавити країну від корупції і олігархату та перетворити Україну на заможну європейську державу. До об'єднання демократичної опозиції долучилося чимало команд, наголошує Микола Томенко. Це наша команда рідної країни, яка влилася в громадянську опозицію, в єдиний партійний список. Це команда Дмитра Домродомова, Народний контроль, це команда Миколи Катеринчука, Європейської партії. І ті люди, які не пов'язані з партійними середовищами, ще ми є фаховими людьми, чи це чи Трепак, чи Савченко Олександр, чи багато інших, вони в нашій спільній команді. Політик зазначає, найбільша біда усіх попередників – те, що ніхто не будував інституційну державу. Всі своїх запихали, і поки вони були своїми, то ніби правильно підтримували ЦВК. А частина людей орієнтується на нову владу, на нові тренди орієнтується і так далі. Треба інститут будувати незалежний, а не своїх засовувати. Місцеві представники громадянської позиції також переконані, що проблеми в Україні, в тому числі й ті, які стосуються комунальних послуг, можна вирішити, подолавши корупцію на всіх рівнях. Не працює закон, відтак корупція є надто високою, вона зросла. Через корупцію не працює, немає вільної, справедливої економіки. Через елементи корупції ми маємо велику монополізацію економіки, а відтак високі тарифи на житлово-комунальні послуги, високі ціни, дорогі ліки, низька якість ліків. Ми маємо дуже низькі соціальні стандарти, надзвичайно низькі пенсії, при цьому величезну тіньову економіку. Парламент має прийти ті люди, яким не треба пояснювати, що таке постанова, що таке закон, що таке законопроект. Тобто це мають прийти люди, які готові зразу включитися в роботу. Саме таку команду, переконують спікери, і сформували представники громадянської позиції.